Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Необлаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Коробченка Максима Юрійовича. Максим Юрійович служив солдатом, розвідником, санітаром першого розвідувального відділення першого розвідувального зводу розвідувальної роти військової частини Збройних сил України. 15 вересня 2023 року в районі населеного пункту Мар'янка Донецької області загинув під час виконання бойового завдання. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Коробченка Максима Юрійовича. Шановна громада, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, аби висловити слова пошани та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, який змінив домівку на окопи, залишив всі свої повсякденні справи і пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Але, на жаль, ворог підступний і забирає в нас найкращих. Від імені начальника Черкаської військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі співчуття мамі, рідним загиблого. Неоцінена втрата. Весь світ знає силу нашої країни завдяки таким героям. Слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановні сміляни, чергова звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, молодій людині, який ще жити та творити, але він прийняв для себе єдине рішення – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи матері, друзям, рідним загиблого. Від імені міського голови Сергія Нанка всі смілянські громади висловлює найщиріші співчуття рідині загиблого. Пам'ять нашого героя повинна навіки залишитися в наших серцях. Слава Україні! До спільної молитви запрошуємо.
Людина, проживаючи своє життя, робить різні вчинки, добрі, не дуже. Ми допомагаємо один одного, осуджуємо один одного. Але віддати життя за інших не кожен з нас спроможний. Це велика жертва. І ті, хто мав сміливість, мужність піти боронити наше з вами життя, вони знали, на що вони йдуть. І Максим не знав, що може загинути. Але він не злякався, тому що знав, за що він йде. За своїх рідних, за друзів, за знайомих, за нас з вами. Він віддав найбільше, що міг, своє життя.